Вітаю. Новини середи у вістях ТТБ. Коротко про головне. У Києві відкрилася міжнародна агропромислова виставка «Агро-2013». На ній експонуються вироби агропромислового комплексу Тернопільщини. Налагодити більш тісні стосунки з Тернопільською областю має намір посольство Великої Британії в Україні. Законодавчі акти України щодо охорони природного навколишнього середовища мають низку невідповідностей. Про це зазначили судді за круглим столом, який відбувся у Тернополі. Тернопільщина вшановує пам'ять Тараса Шевченка. Сьогодні 152-га річниця від дня перепоховання Кобзаря в Україні. У рамках всеукраїнського літературного фестивалю «Додай читання» маленькі читачі встановили рекорд України. Шукати нові підходи державної політики у сфері розвитку агропромислового комплексу та села закликав президент на відкритті 25-ї ювілейної міжнародної виставки «Агро-2013». Впровадити інноваційні технології у виробництво та переоснащати галузь означає бути конкурентно спроможними на світовому ринку, вважає Віктор Янукович. Аграрний міністр Микола Присяжнюк розказав та показав президентові напрацювання науковців. Передусім, програми спрямовані на ефективне оброблення земель, розвиток тваринництва та соціально-економічний розвиток сільських територій. Успішна робота АПК не залишилася поза увагою глави держави. Він впевнений, сільськогосподарська галузь – одна з найуспішніших в Україні. Аграрний сектор нашої держави в умовах економічної кризи вкотре демонструє зростання на тлі всіх інших галузей економіки. За рахунок українського сільського господарства ми забезпечуємо не лише потреби внутрішнього ринку, а й постійно нарощуємо поставки продовольства та сільськогосподарської сировини на зовнішні ринки. Україна – один із лідерів на продовольчому ринку у світі. За словами президента, держава довела це протягом останніх років. Вітчизняне зерно та м'ясо користуються попитом у країнах Євросоюзу. У планах наростити експорт. Україна поступово освоює нові ринки збуту сільгоспродукції. Це Японія, Об'єднані Арабські Емірати та Південно-Африканська Республіка. Загалом у 2012 році аграрний експорт продемонстрував безпрецедентне зростання майже на 40% і склав понад 18 мільярдів доларів США. За останні роки Україна довела, що є одним з потужніших гравців на світовому ринку продовольства. Стабільна наша держава займає одні з лідіруючих позицій на світовому ринку зерна. Кожна 11-та його тонна, що продавалася на світовому ринку минулого року, була вітчизняного виробництва. Аграрники можуть розраховувати на фінансову підтримку, надто щодо інноваційних проєктів, насамперед у тваринництві. Заохотити селян до роботи на землі має підняття соціальних стандартів та підвищення якості життя, вважає глава держави. Сам же агропромисловий комплекс потребує технічного переоснащення. Це допоможе підвищити конкурентну спроможність вітчизняної продукції на світових ринках. Слід постійно приділяти виняткову увагу соціально-економічному розвитку сільських територій, гарантуванню соціальних стандартів та підвищенню якості життя українських селян. Необхідно зробити все можливе для забезпечення належного рівня надання медичних та освітніх послуг, поліпшення водопостачання, транспортного сполучення, розбудови повноцінної та якісної соціальної інфраструктури на селі. Президент також запевнив, що роботи з дерегуляції господарської діяльності та створення сприятливого бізнес-середовища не припинятимуть. На міжнародній агропромисловій виставці «Агро-2013» представлений агропромисловий комплекс Тернопільщини. В експозиції області показано здобутки сільськогосподарського виробництва та переробної галузі, продемонстровано продукцію понад 20 підприємств краю, задіяних в аграрному секторі. Участь у відкритті виставки взяла делегація Тернопільської області, очолювана головою обласної державної адміністрації Валентином Хоптяном. Там також перебуває наша знімальна група, а завтра подамо відеоматеріал про експозицію Тернопільщини. На Тернопільщині перебуває заступник голови місії посольства Великої Британії в Україні Мартін Дей. Відбулася його зустріч із заступником голови обласної державної адміністрації Василем Гецьком.
Ми, як дипломати, які працюють в Києві, повинні знати про життя людей в регіонах, а також почати розробляти можливі напрямки співпраці з представниками бізнесу, налагодити зв'язки зі студентською молоддю Тернопільщини, аби їхні ініціативи передати в Британську Раду, зазначив заступник голови місії посольства Великої Британії в Україні Мартін Дей, розповідаючи про мету приїзду до нашого краю. Я є представником уряду, який заявив, що Україна одного дня таки стане членом Євросоюзу, переконаний Мартін Дей. Але таке рішення має прийняти український народ, додав посол. Ми хотіли би вірити, що угода про асоціацію між Україною і ЄС буде підписана в листопаді цього року в Вільнюсі, за умови, що український уряд виконує ті вимоги, які поставив ЄС для підписання. І коли ця угода буде підписана, це буде перший крок на шляху України до вступу до членства ЄС. Про що йдеться в угоді з ЄС, серед українського народу нема повного розуміння, вважає Мартін Дей. Але якщо ця угода буде підписана, це призведе до зростання рівня доходів українців на 11%. Проте перебування України в Євросоюзі – це теж виклик і висока конкуренція, з якою треба вміти справлятися. Я можу ще раз вам поділитися тим фактом, що багато представників британського бізнесу все ж таки жаліються на умови ведення бізнесу в Україні. Я ще раз хочу наголосити на тому факті, що в Євросоюзі є величезний досвід надання допомоги країнам в процесі їх реформування і модернізації. Сьогодні найважливішим завданням в Україні є будівництво інноваційної економіки. І Тернопільщина – це той регіон, де випускають продукцію, яку не виробляють в інших областях, зазначив заступник голови обласної державної адміністрації Василь Гіцько. Це безперечно, що системи безперебійного живлення, які нічим не поступаються Сіменсу або іншим потенційним партнерам або клієнтам, які працюють на ринку України, і ряд інших наукових розробок. Тобто ми готові до співпраці, нам дуже був цінним досвід впровадження інновацій, які є у Великій Британії, який є, безперечно, що у всій Європі. Обласні державні адміністрації сподіваються, що візит заступника голови місії посольства Великої Британії в Україні Мартіна Дея стане початком налагодження зв'язків з Тернопільщиною. Найактуальніші питання, які стосуються законодавства про охорону навколишнього середовища, обговорили сьогодні за круглим столом у Тернополі. Такий захід в Україні відбувся вперше. Провели круглий стіл за ініціативи Вищого господарського суду України та за сприяння Львівського апеляційного господарського суду. Детальніше далі. Законодавчих актів України, які стосуються охорони природного навколишнього середовища, багато, однак вони містять низку невідповідностей. Це і спонукало служителів Феміди зібратися за круглим столом. Проблемними залишаються питання щодо розмежування понять «шкода» і «збитки» в природоохоронному законодавстві, а також щодо підстав та порядку здійснення розрахунку розміру шкоди, заподіяної державі внаслідок недоотримання вимог екологічного законодавства при здійсненні господарської діяльності. Таким чином, вирішення вказаних проблем шляхом формування єдиної судової практики і надання відповідних роз'яснень щодо особливостей і порядку застосування законодавства про охорону навколишнього природного середовища при вирішенні даної категорії спорів та рекомендацій щодо правильного та однакового застосування господарськими судами норм природоохоронного законодавства є основною метою нашого сьогоднішнього круглого столу. Вищий господарський суд України проаналізував судові справи та визначив найактуальніші питання, які потребують обговорення і створення єдиної суддівської практики. Ми пропонуємо обговорити учасникам круглого столу у форматі дискусії наступні питання. Розмежування понять шкоди і збитки в природоохоронному законодавстві, те, що зараз говорили керівники судів, визначення суб'єктів відповідальності за порушення лісового земельного законодавства та законодавства про відходи, визначення підстав та порядку здійснення розрахунку розміру шкоди заподіяної державі внаслідок недотримання вимог екологічного законодавства при здійсненні господарської діяльності, стягнення шкоди відновної вартості, завданої знищенням зелених насаджень, зокрема під час зведення об'єктів архітектури, під час будівництва, і компетенцію суду стосовно розподілу коштів, які стягуються як відшкодування шкоди заподіяної державі
внаслідок порушення природоохоронного законодавства між державними і місцевими бюджетами. Вітання учасникам круглого столу від голови облдержадміністрації Валентина Хоптяна передав заступник голови керівник апарату облдержадміністрації Юрій Желіховський. Хоча Тернопільщина – екологічно чиста область, питання правового захисту навколишнього середовища актуальні для нашого краю, зазначив він. Питання захисту екології в нас дуже гостро стоять. От і на колегіях обласної державної адміністрації, недавно на спільних нарадах і колегіях прокуратури ці питання ми піднімаємо постійно. А відтак, я думаю, що цей круглий стіл послужить новим поштовхом, якщо хочете, для того, щоб ще раз загострити проблеми навколишнього середовища. Хоч ми і не обділені водою, ресурсами, водними ресурсами, як Тернопільська область, але ми все ж таки думаємо про те, як забезпечити майбутнє наше покоління тим, що зберегли. Організатори круглого столу переконані, захід допоможе впровадити низку змін, доповнень та нових правових положень у законодавстві про охорону навколишнього природного середовища. Це вагомий крок у напрямку єдності застосування нормативного права в господарських судах України. Питання екології, охорони навколишнього природного середовища – це питання глобальні, важкі, проблематичні. Звичайно, ми не вирішимо всіх питань сьогодні, проблем, але наша повсякденна праця, без нашої повсякденної праці в цій сфері, ну, напевно, що відновити, відшкодувати неможливо. «22 травня в Україні вшановують пам'ять великого кобзаря. Цьогоріч виповнюється 152 роки з часу перепоховання Тараса Шевченка на Чернечій горі біля Канева. Представники влади, громадськості краю поклали квіти до пам'ятника поету у Тернополі. Священнослужителі різних конфесій відправили панахиду. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на вкраїні милій. Сповнилися рядки із заповіту великого Тараса ще більше, ніж півтора століття тому. Відтоді 22 травня – важлива дата для кожного свідомого українця. Це є постать, яка здатна об'єднати навколо себе всіх українців. 2013 рік – це є рік підготовки до урочистих святкувань 200-річчя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. І наше місто також робить кроки на зустріч цьому великому святу. І це не лише мистецькі чи урочисті заходи. Це і ремонт, реконструкція, оновлення площі навколо пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка. Сподіваюся, що ці заходи, сподіваюся, що сам геній Кобзаря зможе бути тим, що об'єднає навколо себе і політиків, і всю Україну. Дійсно, сьогодні гарна дата, гарна в плані виконання заповіту. Одного із найдорожчих наших національних українських заповітів. Але він сьогодні виконаний частково. Частково в тому плані, що є у нас духовний наш наставник, є все те, що заповідав великий Тарас. Дякуючи Кобзарю, власне, ми збираємося кожного року і поминаємо його в ці дні, перечитуємо і вертаємося назад до нього. Я думаю, що ці його думки і мрії, власне, ми мали би втілити в життя. Разом з вами, разом з отцями, з цією громадою, я думаю, що ми досягнемо цього. А відносно того, що не вчать на пам'ять, бо вони просто не ходять ні в бібліотеки, ні цікавляться книжками. Та й врешті-решт, якщо Табачник каже, що треба ліквідувати, викинути з історії України всіх знаменитих людей, ну то до кого вони будуть тягнутися і що вони будуть вчити на пам'ять. Дивно, що так себе поводять, але я думаю, що з часом народ прозріє, особливо молодь. Поета не стало 10 березня 1861 року. На третій день він був похований на Смоленському цвинтарі у Петербурзі. Віддати останню шану великому Кобзарю прийшли Достоєвський, Лісков, Салтиков, Щедрін, Тургенів, Нікрасов, представники української, польської, грецької громад Санкт-Петербурга. Що в день смерті Тараса Шевченка, його друзі, художник Григорій Чистахівський, брати-літератори Михайло та Олександр Лазаревський вирішили виконати волю поета і поховати його в Україні. Адже передсмертними словами 47-річного Шевченка були до Канева.
Невдовзі українська громада міста домоглася дозволу царської влади на перепоховання поета. Прощатися з Кобзарем прийшли не лише українці, а й росіяни. В Україну труну везли кіньми. 18 травня домовину з прахом Шевченка було доправлено до Києва. На Київському ланцюговому мосту труну Шевченка до самої церкви Різдва Христового на Подолі несли студенти Київського університету. До місця поховання Чернечої гори труну знову понесли на руках. 22 травня після богослужіння прах Шевченка було поховано на Чернечій горі біля Канева. Незабаром могила Шевченка перетворилася на місце паломництва українців, а Чернеча гора отримала назву Тарасової. У Тернопільському обласному краєзнавчому музеї триває святкування «Сторіччя». Відкрили виставку декоративно-прикладного мистецтва народних умільців з регіонів краю. На виставці побувала і наша знімальна група. Обдаровані, талановиті люди через вироби відкривають свою духовну мудрість, красу, чарівність свого краю. Уже чимало відвідувачів, що завітали до музею, були в захопленні від робіт народних майстрів, особливо в'язальниць, витворами їхніх рук, де у кожному з них закладено глибокий зміст. Знову починається щось художні видумки, щось придумується, щось видумується. Нові є зараз всякі накидочки, такі вон палантіни. І в'яжеться вже і костюми, і дитячі, і дорослі. Це зараз модні болірушки, оті теж люди на них увагу звертають. Та такі вон дрібнички, воротнички. На виставці митці репрезентували вироби з різьблення по дереву, гончарні, вишиванки, ікони, вишиті бісером. Тяжка робота, тяжка, бо тому що то хрестоком легше, набагато хрестоком легше зробити, чим лінійні. Лінійні треба витримати пропорцію лінійності, пропорцію кольору, щоб відтінки були, щоб тим через кожне там 5-10 бусинок треба переплітання робити. Взагалі до ручної роботи нам привела любов мама, бабуся. Але саме до полімерної глини мене підштовхнула моя молодша дочка. Як називається це мистецтво і скільки часу ви затрачаєте на те, щоб зробити ту чи іншу біжутерію? Це полімерна глина, в народі її називають пластик. Приблизно 2 дні на виготовлення одного намиста, приблизно 2 дні. Кожен представлений витвір – частинка душі і серця майстра, тож переглядаючи виставку, потрапляєш у дивну казку. Шерсть мене привабила тим, що з неї можна зробити от навіть від невеличкої бусинки виріб, допустимо, до одягу чи до чогось такого масштабнішого. Тобто матеріал дуже піддатливий і з ним дуже приємно, і як для мене, то вже і легко працювати. Взагалі шерсть має здатність звалюватися, тобто вона має чешуйки, які щіпляються між собою, і коли докласти механічні зусилля, шерсть перетворюється на войлок. І от якраз цю властиві шерсті я і використовую у своїх роботах. Усі роботи засвідчили, що в нашому краї є великий потенціал народних талантів. Виставки здобули народне визнання, про що говорять відгуки. Запросили сюди провідних майстрів з нашої Тернопільської області, які представлять свої вироби і не тільки вироби. Вони ще й запропонують глядачу, який прийде майстер-класи, тобто люди зможуть попробувати своїми руками повторити ті чи інші вироби, десь щось змайструвати. Таким чином ми хочемо залучити і молодь. Сьогоднішні заходи – це продовження тих планів, які ми передбачили ще на початку цього року. Зокрема, майстер-класи для того, щоб залучити учнівську і взагалі молодих людей, які би могли переймати народні традиції. У Тернополі весь день змагалися дружини юних пожежних. Школярі демонстрували свої найсильніші якості з пожежно-прикладного спорту, вміння орієнтуватися у складних ситуаціях, коли рішення треба приймати в лічені секунди і навіть у почутті гумору. Зокрема, у драмтеатрі сьогодні змагалися команди КВК. Дружини юних пожежних, кажуть спеціалісти, вивчають правила поведінки у випадку надзвичайної ситуації, переймають досвід, як рятувати інших. Переважно після таких змагань стають пожежними. Є уже цілі династії. У нас заступник також полковник Кубасюк.
починав свій шлях з змагань дружини юних пожежних. І тепер він полковник, заступник начальника управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Граю в команді «Лайф». Ну, насамперед ми тут виступаємо, хочемо захищати честь нашого міста, адже воно таке маленьке, ну, хочемо його прославити. Дюб – це дружина юних пожежників, а ми більш граємо, як можна сказати, в КВН, ну, розказуємо, ну, підносимо людям якусь таку, ну, енергію, яка б до них сприймалася про пожежників, ну, в позитивну сторону, щоб люди обирали цю професію, допомагали іншим. Звичайно, все йде від таланту. Нашу команду старалась підбирати найталановитіших і найкращих дітей школи. Які таланти намагалися ви отримати? Що? На що дивилися? Ну, ми танцювали, співали, ми жартували, показували різні інсценізації. І я вважаю, що цього достатньо для перемоги через те, що ми дуже старалися і старалися показати найкраще. У рамках всеукраїнського літературного фестивалю «Додай читання» маленькі читачі встановили рекорд України. Десятки дітей прийшли на костюмований танцювальний флешмоб під назвою «Казковий гопак». Оскільки фестивальний гопак казковий, то учасники цього дійства також були стилізовано вбраними за власним вибором як літературні персонажі. Більшість танцюристів – підготовча група зразкового дитячого ансамблю танцю «Сонечко». Я вибрав Аладдіна, тому що він мені подобається. Він спасає свою принцесу з Жасмін. В нього є багато пригод. Він зустрічає багато нових друзів. Скажи, будь ласка, чому вирішив взяти участь? Взяти участь? Мені дуже подобаються танці. І я вже ходжу 5 років. Патрику, скажи, який в тебе казковий герой і чому ти обрав його? В мене казковий герой гном, тому що мені дуже подобається казка «Білосніжка і сім гномів». Мені подобаються народні танці, тим, що вони дуже гарно виглядають на сцені, всякі трюки, це дуже гарні, дуже гарно. Який герой, який образ тобі? Я лялька. А чому обрала цей образ і чим він тобі подобається? Ну, мені дуже подобається образ, іменно, бо дуже гарно. Я люблю танцювати народні танці, адже я українка. Мелодію для танцювального флешмобу склали з 3 фрагментів, характерних для народних танців України – гопаку, коломийки та польки. Ми читаємо багато, діти читають, і дуже приємно, що от в різних країн літературні герої беруть участь в нашому українському гопаку. На майбутнє планується проводити дуже багато цікавих, хороших акцій, долучатися. Центральна дитяча бібліотека завжди відкрита для нових ідей, для нових проєктів, і долучатися, і самим впроваджувати. Тобто в нас буде дуже багато всього цікавого. Ця подія привернула увагу експертів Національного реєстру рекордів України, які спостерігали за дійством через інтернет. Головна умова участі у рекорді – танцювати у казковому костюмі будь-якого літературного героя. Скільки дітей долучилось до рекорду, нині підраховують експерти. Остаточні результати будуть відомі уже впродовж тижня. На цьому будьте здорові. До зустрічі в ефірі.